як ви відноситесь до цивільного шлюбу? Цивільного шлюбу? Ну, мабуть, що не дуже. А чого не дуже? Ну, обов'язки, коли вони законодавчо закріплені, ну, воно так надійніше. А ви як? Я вже розведений, мені вже не треба. Краще вам цивільний шлюб, правильно я розумію? Мені вже. Ви так, в такому віці, що нормально відношусь до всього-всього. Я просто вважаю, що ці записи, які йдуть, вони не впливають на кріпость відносин. Поэтому, я говорю, может быть, раньше я считала по-другому, когда была моложе, а сейчас я считаю, что это не влияет никак на крепость. Может, нужно, если люди имеют, ну, вступают в брак, когда они имеют разное материальное положение. Может, там, конечно, заинтересована или женщина, или мужчина в том, чтобы все-таки этот брак зарегистрировать. Нормально, это логичное явище, европейское, если интересно. Це непогано. А якщо людина військова, наприклад, документи, штампів немає, не дають ж дозволу стосовно там у лікарню надвідувати. Ну, що я можу сказати, це норма закону. Закон є закон. Тому якщо людина хоче йти по закону і отримувати легальні права шлюбу, то має одружитися закону. А якщо людина не схильна до цього або бажає проживати у цивільному шлюбі, це його рішення, але він повинен розуміти, які наслідки цього є. Це вибір кожного, на мій погляд. Ну, максимально індивідуальний вибір взагалі. У кожного свої цінності життєві і релігійні в той час. Для мене це, наприклад, не дуже прийнятно. Але якщо мій друг, подруга буде у цивільному шлюбі, мене це не буде турбувати. Не знаю. Аби жили добре. Ну, можливо, якісь обов'язки офіційно, там законодавство, знаєте. Все залежить від чоловіка. А от її від нього. Не знаю, я за шлюб, який офіційно. Від нього все-таки. Ну, від нього і від неї. Я вважаю, що в такому шлюбі, господі, в тому шлюбі, да, преимущество більше у мужчин, ніж у жінок. Ага. Ну, не знаю, для мене немає різниці, чи розписані люди, чи ні. Головне, щоб було кохання. Да, кохання. Бо кохання переможе. Якщо це влаштовує дві сторони, тому чого б ні? А якщо ні, то це вже треба якось рішати ці питання.